Розминка, хороший настрій і любов до джазу – ідеальна формула свінгових танців. Продовжуючи низку заходів фестивалю «Поджазуємо», хмельничан вчили танцювати бродвей та соло-джаз. Це такий окремий якийсь всесвіт. І дійсно це самовираження, але це ще й свобода. От, як, власне, і джазова музика – це свобода, перш на для мене. І тому дуже круто, що можна в танці це виразити. І себе, і оцю якусь безкінечність, да, що ти не обмежений якимись ні соціальними, там, якимись факторами, нічим. Тобто можна себе і вдосконалювати в цьому танці, і виражати, і бути в конкретний момент тією людиною, якою ти хочеш бути. Анастасія родом з Донецька. Там працювала в IT-компанії. Познайомилась із джазом, коли прийшов запит на розробку сайту «Київ Swing Dance Club». Відтак, любов до цього стилю в танцівниці триває вже 10 років. Мене дуже захопило, дуже сподобалася вся ця атмосфера, всі вечірки, мода, ретро-мода. Це взагалі настільки моє здалося. Мені дуже захотілося танцювати. І потім я десь, я не пам'ятаю, мабуть, 2 або 3 роки чекала можливості почати танцювати. Переїхала до Києва і відразу пішла танцювати. Джазові танці – це свобода рухів та думок. Оскільки цей напрямок хореографії соціальний, то головна їхня мета – це задоволення. Тим паче попрактикуватися можна на джазових вечірках. В залежності від того, як інтенсивно виходите, якщо хоча б там пару разів на тиждень, то вже практика показує, що десь там за декілька тижнів, може місяць, може півтора, може 2. У всіх по-різному. Звичайно, що підготовка, яку ви маєте до того, дуже важлива. Але достатньо швидко люди вже починають приходити на вечірки, вже спілкуватися. І чим частіше вони приходять на вечірки, то, звичайно, вони тим швидше починають бути все кращими і кращими танцюристами. Хмельничанам теж випала нагода спробувати себе у джазі, незалежно від віку та професії. Однак у зв'язку із карантином на воркшопи потрібно було попередньо реєструватись. Віковий діапазон від 12, навіть була дівчинка 7 років, вона з мамою реєструвалася, навіть 5 років вони з мамою разом реєструвалися, щоб разом буї-вуї спробувати себе танцювати, і до десь 50-60 років, більше 100 анкет, дуже багато людей хотіли приймати участь цих майстер-класів. Відтак відібрали 30 анкет та транслювали воркшоп у Zoom. Деяким учасникам пощастило взяти участь і наживо. Раніше танці ми займались, вирішила сюди прийти сьогодні, щоб спробувати якісь нові стилі танцю, більше дізнатися про ці стилі танцю. Я раніше займалася танцями, точніше, з 4 років. Сюди я прийшла за новим досвідом, щоб отримати якісь нові емоції. Я старалася виконати все. Я просто старалася кайфувати від того, що я роблю, від того, що я бачу, отримати багато емоцій. Якби я не ходила на теперішні свої танці, я б займалася цим стилем. Джаз – це не просто ретро-стиль. Це особливий настрій, погляд на життя. Це музика, яка надихає, і танці, які об'єднують. Аліна Косарева, Юрій Старушкін, Володимир Паламар. Новини міста.